перукарське ноу-хау. Випускник Київської академії перукарського мистецтва Рустам Данильчук взявся робити зачіску у підвішеному до стелі положенні. Свою ідею творчий студент приурочив до міжнародного фестивалю моди і краси, що відбувся у столиці. Закріпившись у вертикальному положенні догори ногами, креативний перукар взявся за справу. Почав на швидкість вибривати на голові моделі малюнок – полоси, що імітують колоски, які заплітають собі репери. Виконати таке завдання нескладно, переконує Рустам. Головне – навчитися адаптуватися до незвичних умов роботи. Ну і вестибулярний апарат, звісно, теж своє отигрує. Слегка теряєшся, воно розкачує, плюс ще закони фізики. Тобто на момент, коли я висів вниз головою, може ви замечали, кілька разів мене вокруг моделі закручувало. Я за його хватався і в основному держав, стриг я його, держась за плечо або за голову. Тобто якщо б я так в салоні просто стриг би чоловіка, то б казалось би странним. Студенту вдалося впоратися із завданням за 10 хвилин. Це досягнення відразу ж внесли у Книгу рекордів України, адже зачіску догори ногами в Україні робили вперше. Підстригтися під водою чи в повітрі – це вже банально. Таке вже робили, а от зачіска підвішеним за ноги перукарем такого ще не було ніколи. Студент Академії перукарського мистецтва Рустам Данильчук вирішив стати першим. До цього він вже виробляв щось подібне, однак тепер вирішив офіційно встановити рекорд. Реально виконувати – це важче, ніж готувати. Тобто тут сам момент, коли вже висиш вниз головою, координація движення повністю нарушена, а йде не така, як в нормальному стані. Тому що руки знаходяться над головою. Тобто представьте, що я отак би стою на землі. Тобто координація движення совершенно по-другому. А ще те, що я не буду робити не стрижку, а ще й вибривання на коротких волосах. Тобто кожне моє невірне движення буде одразу відражатися. Моделлю для Рустама погодився стати його постійний клієнт Сашко. Хлопець запевнив, що ані трохи не боїться, адже цілком довіряє професійності Данильчука. Він стриг мене в різних ставаннях. І в зовсім навіть там не трезвому виді, і в трезвому, і розстроєний, і не розстроєний. Як би завжди все вийшло добре. Я завжди був доволен, завжди мені все подобалось. При встановленні рекорду зал затамував подих. Глядачі тримали кулаки, щоб у Рустама все вийшло. Проте Рустам не панікував. Поводився спокійно та впевнено і швидко створював на голові моделі, чіткий та модний орнамент. За рухами перукаря спостерігав і спеціально запрошений представник Книги рекордів Гіннеса України. Слишком большая фігура на вулиці. Щоб підстригти Сашка, Рустаму Данильчуку знадобилося 10 хвилин. Під гучні оплески герой спустився на землю. Екстремала нагородили сертифікатом про встановлення рекорду Української книги Гіннеса в категорії «Мистецтво». Шоу Рустама стало родзинкою фестивалю «Кришталевий ангел». Та окрім цього, глядачі отримали ще унікальну можливість подивитися роботу і майстер-клас найвідоміших перукарів, зокрема з Франції та Німеччини. Що я можу сказати? Я просто у захваті від цього фестивалю. За кілька днів я побачив чудові витвори мистецтва найкращих перукарів. До того ж, я помітив, що зала була повна. Хочу також відзначити досконалу організацію. Я багато подорожую і мені є з чим порівняти. Це свято і дійсно було чудовим. Своїми чудовими роботами порадували і українські майстри перукарського мистецтва. Публіці сподобалося. Так, так, так. Та ладно, поїхали. Та вже все нормально, розібрались. Зачіска може багато розповісти про характер свого власника. Особливо, коли йдеться про політиків. Своє волосся не кожному перукареві довірять. Ходять винятково до престижної перукарні VIP. Вони ж так прагнуть крокувати в ногу з наймоднішими тенденціями. Адже саме зачіска – це 60% успішного іміджу. А, сиве волосся зараз у моді? Ось подивіться, як зачіска, а?
Перукарі, своєю чергою, не знають, що б їм такого отнути. Бідне волосся і вежі з нього будували, і фарбували, і начісували. Та фантазії справжнього дизайнера не спинити. Креативні ідеї не дають спокою креативно постриженим головам. Некоторі парикмахери стрілі під водою, некоторі в горах висіли, але вони висіли горизонтально, оба рядом, не позлі друга. На дельтаплані літіли, ну так же, один ніже сидить, другий вище. Я подумав, що б вони з головою не постріч, це буде ефектно реально. Реально то реально, от тільки на вряд наші політики готові до такого екстриму. Сидиш собі в перукарському кріслі і не можеш розслабитися, бо над тобою на мотузці бовтається навіжений майстер із гострими ножицями. І хто знає, що йому наступної миті спаде на думку. Риск мог отриватися трос, і парикмахер би впав на мене. На вот такой риск. Или йому стало би плохо, його стошнило би прямо на мене. На щастя, перша стрижка до гори дригом відбулася без ексцесів. Спустившись на землю, перукар-екстремал потрапив до книги рекордів України. А з таким рядком у резюме можна претендувати і на солідніших клієнтів. Я помогу, розплету Тимошенко коси, заплету їх в дреди. Кришталевий янгол – символ ідеалу, чистоти та довершеності. А ще вже сьомий рік поспіль – символ міжнародного фестивалю моди та краси, який, до речі, вигадала одна із студенток Академії перукарського мистецтва. Вдало вигадала, бо вже вкотре цей символ об'єднує як майстрів-професіоналів, так і новачків-студентів на одній сцені. Ми періодично приглашаємо іноземних майстерів для того, щоб був обмін опитом. Обмін опитом. Не тільки наші студенти учаться у іноземних майстерів, але іноземні також і у наших. Так, повчитись було чому, та було у кого. Чотири дні фестивалю – це суцільні майстер-класи всесвітньо відомих стилістів та перукарів. Француз Крістіан Лавер, наприклад, тут чесно зізнався, щоб мати успіх у цій професії, треба любити жінок. Саме з такою любов'ю він і представляв свою програму «Golden Show». Не менш цікаві програми показали представники Білорусі та Туреччини. Україна, як я ліпідіром, артик без кардеш великих болдук. В цьому році я 4 рази приїздив на конкурси, які проводились в Україні. Мені дуже подобається організація, фестиваль, все, що відбувається. Власним приїздом ми підтримуємо міжнародні відносини між Україною та Туреччиною. В минулому році Україна була головним гостем із міжської виставки. Дуже хочемо ще запросити перукарів з України взяти участь у конкурсах, котрі проводяться в Туреччині. Звісно, не обійшлося на фестивалі без встановлення рекорду. Цього разу студент Академії Рустам Данильчук робив креативну стрижку, висячи вниз головою. Що ж, такий перукар може і у космічному кораблі згодитись. Невагомість йому точно не стане перепоною. Это абсолютно все моя инициатива. Мне просто я придумал вот это все, а потом предложили мне сделать это на фестивале. Говорят, разве что такое можешь? Почему это не сделать на фестивале? Есть хороший фестиваль все-таки. Киевская академия парикмахерского искусства делает самые красивые рекорды в нашей стране. Это правда. Это и самая высокая прическа 3 метра 53 сантиметра. Это и шоу арт-образов из 380 моделей. И в этом году, не знаю, насколько красивый, но, скорее всего, все-таки такой шокирующий эпатажный рекорд, когда впервые в нашей стране человек делал модельную креативную прическу в подвешенном вниз головой состоянии. Організатори ж фестивалю «Кришталевий янгол» обіцяють у наступному році ще більше всіляких сюрпризів. Що ж, такими темпами краса вже зовсім скоро врятує світ.